Деталі вибуху у столиці, в якому загинув росіянин, вже другий день поспіль найобговорюваніша тема в Україні. Хоча б тому, що загиблий, підозрюваний у жорстокому вбивстві, який перебував у розшуку, нікуди з України не тікав. Знімав помешкання на проспекті Науки у Києві. Власне, у цій квартирі вночі прогримів вибух. За попередніми висновками судмедекспертів, ручна граната рвонула у кишені штанів загиблого. Та експертизи тривають досі. За попередньою інформацією, вибух трапився через необережне поводження з невідомим вибуховим пристроєм. Вибитих техніками було вилучено фрагменти цього невідомого пристрою. Крім того, є інформація, що з під'їзду будинку у момент вибуху тікала жінка. Загиблий росіянин Луан Кінгісеп – головний підозрюваний у резонансному вбивстві трирічної давності. Вбивстві львів'янина Тараса Познякова, який 4 квітня 2016 року по дорозі зі Львова до Києва як кермувальник сервісу «Блаблакар» підібрав групу попутників, а потім зник. Машину Познякова розшукали за тиждень, самого хлопця не знайшли і дотепер.